Аграрна галузь на сьогодні найпотужніша в Україні. Вона забезпечує 17,5% ВВП, найбільше валютних надходжень і щороку нарощує обсяги виробництва. Але аграрного політичного лобі хлібороби не мають, а отже не в змозі відстоювати своїх інтересів. Зрозумівши це, вони взялися за відродження аграрної партії. І 7 лютого ті, кого хвилюють питання сільгоспвиробництва, з'їхалися на обласну конференцію. Провів її голова партії Віталій Скоцик. Сьогодні економіка України складає всього-навсього 41% від того, що мала економіка держави в 1990 році. Основна проблема лежить у тому, що ми за ці роки не змогли консолідувати суспільство і не змогли зрозуміти, що політичні партії є не інструментом виборів, а інструментом організації суспільства для того, щоб суспільство могло планувати відповідні плани і планомірно їх здійснювати. Думаю, що настав той час, коли в суспільстві сформувалося достатньо багато людей, які знають і вірять, що час для того, щоб сформувати першу, можливо, демократичну партію, побудовану знизу до верху, яка ставить перед собою завдання не просто прийти до влади, а ставить перед собою завдання організації суспільства, планомірному розвитку на багато років вперед. Віталій Євстафійович очолює Аграрну партію України з вересня минулого року. До цього був заступником голови. Кандидат сільськогосподарських наук, доктор економічних наук у сфері стратегічного менеджменту, почесний академік Академії аграрних наук України Віталій Скоцик відомий в агробізнесі. Отже, має багато однодумців, небайдужих до майбутнього України. Ми хочемо об'єднати всіх аграріїв, починаючи від індивідуального аграрного виробника, чи який веде навіть виробництво на присадибній своїй ділянці, до самого великого латифундиста. З тою метою, щоб не просто захистити аграрія чи захистити селянина, ми хочемо створити умови розвитку галузі таким чином, щоб вибудувати в цілому національну економіку держави. І в цьому об'єднавчому процесі ми хочемо бачити всіх, особливо коли ми говоримо про партії політичні, які прямо або посередковано мають відношення до села чи аграрного сектору. Їх сьогодні в політичній системі держави є біля десятка. Ми хочемо, щоб вони були разом з нами. Ми закликаємо їх до єднання наших зусиль з тою метою, щоб ми повибудували програму і стратегію розвитку держави на 35 років вперед, і цю стратегію могли планомірно відповідності до п'ятирічної каденції парламенту держави виконувати і звітувати про суспільство те, що ми зробили. Одним із першочергових завдань партії Віталій Скоцик вважає повне її оновлення. Для того, щоб досягати серйозного результату, потрібна планомірна робота протягом певного періоду часу. На жаль, у нас в державі такої планомірної роботи не було, тому що змінювалися політичні сили, приходили різні кола до влади, але не було такої роботи, наприклад, як наших сусідів поляків, де партія Рольнича 150 років є серйозним гравцем у сеймі власне Польщі. І от при приєднанні Польщі до Європейського Союзу саме ця партія відіграла основну роль тим, що польські виробники сільськогосподарської продукції отримали багато різних преференцій. І, власне, це стало основою розвитку польської економіки. І ця економіка за всі роки, починаючи від 90-х років до сьогоднішнього дня, ні разу не опустилася в рівні росту менше 4,5%. Це при тому, що світові кризи коливали економіку навіть дуже великих і потужних країн. Аграрії Вінниччини на обласній конференції довели своє потужне бажання разом відстоювати свої інтереси. Вони розповіли про найбільші проблеми свого бізнесу. До речі, активно проявляє себе молодь, і їй тут раді. Ми робимо акценти на молодь, але разом з тим ми хотіли б врахувати ту сильну, потужну силу і мудрість тих людей, які в свій час працювали і працюють в агропромисловому виробництві. Це досить великий, потужний потенціал кадровий. Ми в першу чергу ставимо за мету, щоб готувати і низку нормативно-правових документів, і інших законодавчих актів, які би сприяли би розвитку і покращенню аграрного сектора на Вінниччині. Вступити до аграрної партії може кожна чесна людина, яка розділяє інтереси партійців. Її двері відкриті не тільки для великих потужних агроформувань. Сьогодні аграрна партія хоче бачити в рядах і індивідуальні господарства громадян, які сьогодні теж розуміють і знають напрямок сільськогосподарського виробництва. Також ми закликаємо до участі і до роботи, і до ідей аграрної партії
тих безпосередньо людей, які працюють сьогодні в сільській місцевості, але вони зайняті в галузі медицини, освіти. Кожен п'ятий українець зайнятий в аграрному секторі, а якщо врахувати інші галузі, пов'язані з ним, то це кожен третій громадянин. На Вінниччині цей показник ще вищий, адже ми найпотужніша аграрна область, яка виробляє найбільше сільськогосподарської продукції в Україні. Я хочу, щоб аграрії своєю тяжкою планомірною працею підтримували у цей час економіку в цілому. Я повинен сказати, що я знову з гордістю сьогодні на Вінниччині, тому що якщо в цілому економіка держави в минулому році впала на 14,5%, то Вінниччина змогла наростити промислове виробництво на 5,3% і аграрне виробництво на 11,7%. Тобто це якраз те, про що ми говоримо, що сильна економіка дає можливість державі розвиватися і рухатися вперед. І Вінниччина якраз є яскравим показником того, що як би важко не було, якщо люди цілеспрямовано гарно працюють, вони можуть добиватися хороших результатів. І я хочу подякувати Вінниччині за ту працю, яка була минулого року, і надіятися те, що такі результати будуть не гірші в році 2015.